мене спонукала сюди прийти саме та ідея, яка і всіх людей зачепила. Не сама ідея, що ми там хочемо до Євросоюзу. Я хочу. Але мене зачепила саме ця ідея, що просто людей обманули. І все. Казали, ми будемо, ми все робимо, щоб це. І тут в один момент я передумав. Тут я міг з'являтися лише ввечері або вночі, зранку знову йти на навчання. Якось так склалося, на передову майже ніколи не ліз. Тобто це більше на підхваті, допомогти щось. Це на ті же Банкові були, ледь ноги внесли звідти. Провозили продукти, провозили медикаменти. Найелементарніші, коли кажуть, хлопці, немає там перекису водню чи хлоргексидину звичайного. Це було дуже дивно, коли все завалено в будинку. Будинку профспілок було, коли в КМДА завалені склади були, а нам казали, не вистачає нічого. Це було дуже дивно, але везли, тому що людям це було потрібно, і хоч якось треба було їх підтримати. Найбільша моя зустріч з ними була це саме вночі 18 лютого, коли ми приїхали з моїм другом вивозити поранених, і коли просто я побачив близько 150 людей в формі самооборони, з щитами, з палицями, підійшов запитати, де забирати ранених, мене послали. Ми під'їхали до Михайлівського собору, нам сказали, то ж тітушки були, там, сказали, півгодини тому Яник Молодший привозив їм всі ці речі. Ну, ми приїхали, якщо не помиляюся, близько пів на 11 ночі, саме біля Михайлівського собору. Там виявилося, що нікого звідти вивозити в лікарні та ще кудись не потрібно. І ми спустилися вниз. Далі вже швидкі стояли. Потім вже далі, тобто, де ми зараз йдемо, тут вже була лінія протистояння. Якось, ну, може, буквально 5 метрів, так? І, ну, хронологія, ми прийшли. Спочатку піднялися на третій поверх будинку профспілок, там були легко поранені люди. Також нікому не потрібна була екстрена допомога. А потім вже на першому поверсі, там я побачив всі ті жахіття, які бувалися, коли людей просто з курточках, в пуховиках заносили, вони стікали кров'ю. Окремо хочу сказати про медиків Майдану, це великі люди. Перед ними просто всі повинні ставати на коліна. Я не знаю, це люди, які сиділи цілодобово, які самовіддано працювали, і вони не боялися того, що зараз може увірватися Беркут чи не Беркут, просто їх там вбити. Вони цього не боялися. Я якраз вийшов на вулицю покурити, якраз я очікував наступну людину, яку треба буде виводити, хоча б наверх до Михайлівського. Я вийшов, закурив саме біля входу, дивлюся нагору, йде дим з верхнього поверху. Тобто я зайшов всередину, сказав, хлопці, там горить, воно так, ми вже бачили, все таке. Близько, пройшло десь 10 хвилин, я знову виходжу на вулицю, я бачу, що горить верхній поверх і вже палає третій поверх. Тобто між ними не було ніякого вогню. Тобто запалили щось на третьому поверсі. Горів дуже сильно, буквально через 5 хвилин вже на першому поверсі неможливо було дихати. І тих же медиків ми просто за руки витаскували звідти, тому що вони не хотіли звідти виходити. В мене на очах загинуло 6-8 людей, це точно. Тобто лікарі просто до останнього боролися за їх життя, але в них нічого не виходило. Ну, як я вже казав, 21 для мене це не річниця. Тобто, напевно, 21-го мене тут не буде. Тобто, я сюди прийду вже 30-го числа. Свої згадки, тобто, на даний момент це для мене якось вже більше, як для себе це сприймаю, а не якийсь колектив. За цей рік змінилося, ну що, в українців з'явилася національна ідея. Вперше за останні, я не знаю, 200 років чи скільки, з'явилася якась ідея, з'явився спільний ворог, проти якого вони всі згуртувалися, тобто ми згуртувалися. Але, на жаль, майже нічого не змінилося в
головах тих людей, які керують цією країною. Змінився менталітет людей. Побачили, скільки в нас є дуже гарних людей в країні. Побачили, скільки є поганих людей в країні. Але чудова фраза, що хочеш змінити країну, почни з себе. Кожен замислюється, кожен щось робить, і я думаю, все в нас вийде.